Таким був прогноз погоди. А тепер ви дізнаєтеся, що приховує СРСР. Почнемо із того, що... Смішні. Звісно, вам би ніколи ніхто цього не розповів. І що взагалі міг приховувати СРСР? Та не вигадуйте, усе ж є в документах. Ось це, наприклад, милий дитячий табір біля Прип'яті. А це, до речі, не база для атомних підводних човнів у Криму, а звичайна міська телефонна станція. А ви все про якісь секрети. У цьому відео я розповім вам про такі самі тихі і таємні місця та об'єкти, які СРСР намагався приховати від світу. Про велетенський протиядерний бункер для обраних, підводний човен у Одесі, штучне море, яке хотіли створити під Львовом, і українську машину часу, яка трошки вміє заглядати в минуле. Це відео я знімав майже 2 роки, тому не забудьте підписатися на пресинг, вподобати матеріал і отримуйте задоволення від перегляду. Де заховати якесь секретне місце, аби його взагалі ніхто не знайшов? Щоб його не могли випадково сфотографувати або туди потрапити. А краще, щоб десятиліттями про нього взагалі не знали. Правильно, глибоко під землею. Я в Одесі. Тут ми знімали великий випуск про найбільше підземне місто світу – Одеські катакомби. Але залишився один об'єкт, який має свою унікальну історію. Він особливий. Ну що, пішли під землю. Нас чекає не дуже глибокий спуск, але все одно тут метрів 15 буде, я думаю. Це дуже захищена споруда була. Проєктувалася дуже захищена. Вона повинна була витримувати навіть ядерний вибух десь поряд. Сходи, також ми бачимо, що сходи не мають поєднання. Чому? Ось тут, бачиш, нема поєднання. Тут а для чого це? Це віброзахист такий. Так вважалося, що це дасть більшу стійкість, якщо це буде все колихатися. Скажи, будь ласка, ми звикли, що все в таких бункерах обчищено. Де перила поділися? Перила тут були, і тут навіть прикольний напис залишився. Хто пилил металл, тот гнусний. Я сумніваюся, що вони вміють читати. Так вийшло, що весь метал звідси був випіляний ще навіть за радянські часи почали у 90-х, а закінчили десь у 2010-му. Одеські катакомби показали мені, що під землею все не так погано, як я думав. Сьогодні ми йдемо до одного з найбільш секретних об'єктів Одеси свого часу. Це протиядерний бункер. Шлях туди не близький, маршрут не попсовий, тут навіть не встигли вкрасти все, а це неабияка рідкість. Я думаю, справа в тому, що тут вода, якось вони сюди не дійшли, хоча це не дуже далеко від входу. Просто не знайшли це місце. Ти казав, що метал повирізали цигани. От як ви дізналися про них загалом? Ну, я тут навіть їх бачив. Я бачив їх навіть маленьких дітей, які ножовками пиляли рейки, залізнодорожні рейки. Тут вони використовуються у деяких місцях як кріплення стелі. І вони їх газорізом зрізали, але щоб економити газ, вручну діти маленькі пиляли ножовками ці рейки. Хоч когось покарали за те, що ти рили метал, тому що це ж майже в кожному бункері це. Дивись, щоб когось покарати, треба, щоб хтось подав якусь заяву чи щось, але якщо це безхозне, по факту це безхозне. Як сховище воно залишилось, але як бункер – ні. Справа в тому, що люди не відрізняють бункер від бомбосховища, але бункер – це місце, де командний склад переховується та може видавати якісь накази. Бункер обладнаний системами зв'язку, системами життєзабезпечення, більш розвинутими. І взагалі бункер – це більш військовий об'єкт. А ось сховище – це там, де ти просто переховуєшся від авіанальотів, наприклад. То ми зараз знаходимося саме у сховищі, це не бункер. Вчора ми почули, що Одесу, в принципі, теж так обстрілюють, дай Боже. Да, люди тут досі зараз ховаються. Ось така іронія долі, що люди знову тут ховалися ще
у 41-му році і зараз ховаються у 2024-му. Така зла іронія долі, що використовують катакомби як сховище. Бо тут дуже безпечно. Ми глибоко, і це місце тут найкращий камінь у місті, і цей камінь витримає навіть ядерний вибух. Люди зберігають запаси, і тут просто така пліснява, я таку в підвалах навіть не бачу, як сніг. Да, пліснява дуже така. Насправді вона не токсична, це пеніцилін, його навіть так використовувати не можна, але все одно ця пліснява в нас ніяк не потурбує. Дуже подобається з Романом ходити в катакомби, де пишуть «Входа нет». Ми завжди чомусь йдемо туди. Тут є така класна рекламка, Азов, навіть тут. І обережно водичка під ногами. Стає все цікавіше і цікавіше. Щоб ви розуміли, цей бункер настільки секретний, що Роман сам до кінця не знає, де він. Трошки можемо заблукати, але я впевнений, що все одно знайдемо. Якщо ми знайдемо Романа, бо він десь зник. Дорогою до бункера ми почули ледь помітний гуркіт. Навряд чи мікрофон на камері його зафіксує, але очевидно, що за стіною щось точно відбувається. Якщо підійти близько і трошки прислухатися, то таке відчуття, що там якась біжить вода. Тут базувався отряд загін партизан, який вже, коли опинився повністю заблокований у цих катакомбах, вони почули, як за стіною біжить підземна річка, взірвали стіну, і хтось навіть зміг врятуватися. Я вам більше кажу, я навіть був у тій річці з того боку. Вона зараз вже перекована у бетон, це вже сучасний колектор, який вже використовується у гідротехнічній системі міста, але у той час також це був колектор ще царських часів. І вони туди пробилися і змогли врятуватися через нього. Тобто з цієї групи не всі померли, хтось таки втік? Хтось втік, буквально декілька людей. Що з ними далі? Чи шукав їх Радянський Союз прекрасний чи ні? Одного знайшов. І навіть він прийшов сюди, вже після війни, з представниками НКВС. І тут залишився. Офіційна версія, що він тут подорвався на розтяжці на гранаті. Історія про партизанів одеських. Вона дуже така, розумію, натягнута, так? Та історія, яку ми знаємо офіційно, вона дуже обрізана. Ми знаємо буквально те, що вони були герої, вони загинули, вони воювали. Все. Наприклад, був тут загін неподалік від цього місця, який зайшов у шахту з одним входом. Один вхід на шахту. Тобто їх послали просто на загибель, бо коли румуни знайшли цей вхід, вони його перекрили, поставили там кулеметника, все, ніякого шансу на вихід вже в них не було. Вони так всі загинули, потім румуни потрапили у ці катакомби і навіть зняли пропагандистське відео, що партизани з'їли один одного. Там. Ось так румуни потім зробили з цього загону. І що ми про цей загін знаємо? Майже нічого. Така слабка була підготовка чи такі розумні румуни? А тут була хибна думка, по-перше, у НКВС, що в повністю окупованому місті буде якась можливість за допомогою місцевих мешканців щось робити, розвідувальне чи диверсійне. А по-друге, дуже недооцінили саме румунську контррозвідку Сігурансу, у складі якої були білогвардійські офіцери, які були мотивовані, які розумілись на місцевому менталітеті, які чудово розуміли мову. Вони привдягалися у простих людей, йшли до якихось бадех, як вони в Одесі називалися. Там робили вигляд, що вони просто щось бухають, якесь пойло, а вони все спілкувалися. А де ти там бачив? Що там у колодязь хтось ходив? А що там прикольно? Це вхід під землю. Потім все це контролювалося. А ще інше, це був терор. Терор від румунів, що за одного вбитого офіцера вони могли вбити до 100 цивільних людей. За вбитого солдата 10. І був випадок, коли партизани робили диверсійні якісь свої справи, вбивали там румунів, а вони помстилися і казали, що на Олександрівському проспекті висіли сотнями повішені люди, а в оперному театрі для румунів був концерт оперної музики. А це один квартал майже від того міста. І після цього місцеві мешканці розуміли, що вони не знали, що буде колись деокупація, її може і не бути. Бо треба розуміти, що люди, які залишились тут ще з часів царської Російської імперії, вони пам'ятали дуже гарно Російську імперію. Були білі, прийшли красні, ці кажуть, що вони також напівбілі, дозволили там храми. Вони думали, що це просто зміна влади. Вони не розуміли увесь масштаб Другої світової війни. Бо інтернету нема,
телефонів нема, нічого нема. У тебе є тільки преса румунська, яка каже, все, ми вже перемогли, це назавжди наша земля. Зараз ми знаходимося біля вентиляційної шахти і бачимо систему, це називається первинна очистка повітря від забруднення, саме малося на увазі радіоактивний пил. Бачимо тут такі труби з механічними кранами, це була вода. Вверх ми бачимо форсунки, і вода під тиском йшла, розпилялася, і вона збивала температуру повітря, якщо на поверхні будуть суцільні пожари. І ще радіоактивний пил прибивався і потім фільтрувався через прошарок гравія і йшов в це повітря вже очищене, йшло далі. Це ми бачимо саме таку стару систему дуже грубої очистки. Ніхто всерйоз навіть не планував так очищати повітря до того, щоб воно було безпечне для дихання. А хоч хтось спробував, чи це працює? Воно то працювало. Наскільки воно очищало це повітря, так, щоб одразу люди не померли. Це я про те, як відрізнялись бункер для цивільних осіб і бункер для партійних, наприклад, осіб. Бо місце, куди ми йдемо, там навіть були системи повного закритого циклу, стояли кислородні балони, які були під'єднані до системи життєзабезпечення. Ти мог повністю перекрити повітря з поверхні, коли там дуже погано після ядерних вибухів, і якийсь час працювати сугубо на замкнутому циклі, як на подводному човні. За себе вони трошки більше переживали? Значно більше. От уявіть, скільки сотень мільйонів було вкладено у такі підземні міста, які жодного разу не використовувалися. Скільки грошей просто закопали в землю. А поки ми йдемо до основного бункера, покажу вам ще один унікальний об'єкт. Це Карпати. Прямо посеред лісу біля гори Хом'як захована сучасна футуристична споруда. 300 дизайнерських номерів, спа, відкритий басейн, кінотеатр, лижна кімната і підземний паркінг. Хто і для чого це все створив? Нагнав трошки загадковості. Насправді це готель Меліс, який будує одеська компанія Numo Development. А створений він для тих, кого цікавлять надійні інвестиції. Звісно, можна піти старим шляхом, купити квартиру, здавати її в оренду, але вам потрібно шукати орендарів, потрібно хвилюватися, аби вам там нічого не зламали, і мати доволі скромні свої 5-6% річних. Такий уже собі пасивний бізнес. А можна інвестувати в готельну нерухомість і отримувати гарантований дохід. По-перше, він вищий, це 9-11% річних. У вас не буде боліти голова, є відвідувачі чи немає. Ribas Hotel Group бере на себе управління готелем, і ви не будете бігати як з квартирою і вирішувати якісь проблеми. У перші 2 роки гарантований прибуток $161 з метра квадратного. І це фіксований мінімум. Якщо керуюча компанія згенерує більший дохід, то і ви отримаєте більше. Вам не потрібно платити всю суму за номер одразу, достатньо першого внеску у 25%, а потім сплачуєте частинами без подорожчання. Для військових спеціальна знижка мінус $20 на кожному квадратному метрі. Для моїх підписників класний подарунок – це 1 квадратний метр в готелі Меліс при купівлі номеру. Переходьте за посиланням під відео, залишайте заявку і не забудьте вказати промокод PRESSING. Інвестуйте в надійне та українське. Друзі, просто зверніть увагу сюди, на підлогу. Я думаю, що це якісь кабелі, а це на глибині 15 метрів плюс-мінус якесь дерево пустило коріння. Такого взагалі ніколи не бачив. Тут ми бачимо різні епохи підкріплення. Ось тут є дати. Було дуже масштабне кріплення катакомб 41-го року, ось бачите. І от ці стіни були побудовані в 41-му році. Це щось якась міні-піраміда прямо. Да, це притаманно лише цим катакомбам Молдаванки, такі підпорні колони грушевидної форми. Нарешті ми дісталися до самого бункера. На вході ось такі нестандартні двері, які водночас були й вогневою позицією. Це були двері двохстворчаті. Предполагалося, що можна було закрити одну створку, відстрілюватися, потім закрити іншу створку, в ній навіть були бійниці. Потім ти закриваєш як? Низ, а потім вверх? Да, потім вверх. Ага. І ще у верхній була бійниця. Потім такого вже не було, були монолітні двері. Ми бачимо, що навіть нема ущільнювача резинового. Тож ці двері навіть ніхто не вважав, що вони будуть використовуватись у ядерну епоху. Не дай Бог, починається ядерна війна.
тут є протиатомний бункер. І це треба так довго йти, як ми йшли. Насправді ні. У нього був свій і є ще, він є повноцінний вхід у цей бункер, свій особистий. Він прямо всередині знаходиться. Я вірю, що це бункер секретний, тому що про нього інформації в інтернеті, окрім твого відео, майже немає. Ну, насправді він не дуже секретний, тут навіть і екскурсії проводять. І справа в тому, що колись він був дуже секретний. Дуже секретний. Прям, я думаю, це був, може, навіть бункер номер 1 в Одесі. Але так сталося, що його покинули ще у радянські часи. Покинули як бункер, передали до цивільної оборони, просто як сховище вже. Як штаб, але як сховище. А як ви його знайшли? Він же суперсекретний був. Ну, одеські підземники, які досліджували підземелля, знають все. Бо сховати щось від підземників – це неможливо. Можна якось їм не дати туди проникнути, але все одно під землею хтось завжди колись іде спати, щось таке. Тобто люди сюди залазили, я думаю, навіть коли він ще був такий десь секретний. Якщо починається ядерна війна, і ви партійний чиновник, то ви точно маєте пройти ось ці двері. Перший вхід, герметичні. Це, до речі, унікальні двері. В жодному з бункерів України та й світу таких дверей немає. Їх, мабуть, робили саме під це місце. Проходимо далі в захисному костюмі, в ось цю зону. І далі в нас ще одні герметичні двері. І дуже цікаве місце, тому що це ніщо інше, як душ. Ти маєш зайти сюди, можливо, у ЗЗК, це загальновійськовий захисний комплекс, костюм, і тут змити з себе радіоактивний пил. А можливо, ти робив вже це голий, ніхто цього не знає. І лише потім можна пройти ще в одні двері у безпечну зону. Навіть ще залишились якісь деталі, обладнання, напевно, що НКВСники. Розкажи про розмір цього бункера, тому що я не знаю, як передасть камера, але він дуже великий. Я думаю, що це найбільший бункер саме в Одесі по площі. Я думаю, що він проєктувався як такий командний, що тут було багато відділень, і його ще покращили, прибудували ще шматок. Тобто було недостатньо, ще хотіли більше. Я думаю, тут десь 1000 квадратів буде, може навіть більше. Ось ці такі комнатки, тут працювали телефоністи. Оце перший гіпсокартон. Зараз він всюди, а от тоді його використовували тільки у таких приміщеннях, бо він ізолював звук, щоб ти не чув, що говорять в сусідній кімнаті. Така звукоізоляційна кімната з гіпсокартону. Такі кімнатки невеличкі. Я думаю, там ще особист слухав, що вони там кажуть. А тут обладнання стояло, бачимо, кабель-канал, де проводились всі дроти. І тут стояли обладнання, можливо, навіть якісь радіостанції. А ще цікавого такого, що завжди є якась загадка, і саме ця румунська план-схема нам показала, що тут був прохід. Це не просто якісь бетонні стіні, а це якісь двері, якісь кудись вели, а потім їх замурували. Тож в нас є нагода колись розбити цей армований бетон, це буде непросто, і подивитися, що ж там знаходиться. Може там ще якісь катакомби, в яких ніхто не був з тих самих часів. Замурували румуни чи вже радянські? Я думаю, в радянські часи замурували одразу після того, як перебудували цей бункер на більш сучасне обладнання. Скарби? Скарби, так. Саме там, за цим бетоном. Але найцікавіша кімната попереду. Вона схожа на невелику сцену театру, але навряд чи радянські шпигуни дивилися тут вистави. Довго секрет цієї кімнати не могли розгадати, але допомогла стара румунська схема. Це концертний зал. Так ми його і називали. Але я дуже вдячний людям, які зробили ось це, повісили сюди цю румунську план-схему, бо вона для мене змінила уявлення про це місце. Так, ми розуміли, що тут якийсь, може, був командний пункт партії, щось таке, що тут була сцена, тут вистави були, там хтось високопоставлений дивився на якийсь канкан, тут красиві дівчата, вродливі, танцюють. Але все вийшло зовсім інакше. Ця план-схема нас повністю
збудоражило мене в більшості, що я зрозумів, що це зовсім не про розвагу. Ця кімната велика, це була оперативна кімната, де знаходилась у самому центрі дошка, на якій була найважливіша інформація. Якщо вірити цій теорії, трошки її візуалізувати, ось тут був цей зал, де висіла велика карта, тут сиділи люди, у них були якісь столи чи окремі свої кімнатки, потім у цій зоні їх сиділо ще більше. Вони стежили за тими, що дивляться на карту або на якісь там коди, потім вище підійматися. Тут виходить ще ось така цікава зона, де теж сиділи люди з обмеженим кутом зору, вони дивилися за певною кількістю осіб. І ще вище так само сиділи люди, які вже спостерігали за ось цими. Максимальна параноя. Вони дивилися не тільки за мапою, за картою, там, що там в них було за дошкою, а ще за один одним. Ми бачимо, що це командний бункер НКВД, і у ті часи це часи найбільшої параної. Це часи, коли розстрілювали один одного завжди. І там слідкувати за своїм колегою, що він щось собі поклав у кишеню, якусь частину секретного коду, ну все це дуже важливо. А якщо ти це пропустив, то і тебе розстріляють. Є здогадки, які тут роботи велися? Тут не просто ховалися, а от, як ти кажеш, була та дошка, за чимось спостерігали, якусь інформацію передавали. А що передавали? Я думаю, що цей бункер міг працювати як саме штаб НКВД дуже недовго. Може, за часів облоги Одеси, перед евакуацією військ і спецслужб також. Бо ніхто у здравому глузді не піде просто так під землю, коли на тебе не падають бомби. Бо тут що, сиро, холодно, можна захворіти, і це дуже дорого працювати під землею. Треба постійно вентиляція повітря, підігрів повітря і так далі. Тож, я думаю, що цей бункер працював десь, може, півроку взагалі за своє існування. Тут було багато різних груп партизанів. Ти казав, що Кузнєцов-Калошин – це така історія, що Калошин – це як там Джеймс Бонд радянський, так? Да? Так і було. Калошин – це був спецагент з Москви, НКВД, НКВС, а Кузнєцов – це був місцевий одесит, якого призначили сюди. Також їх отряди змішали, був московський отряд, московський загін партизан і одеський. Але все пішло шкереберть, їх розкрили конспіративні квартири всі. І так вийшло, що одесит застрелив Калошина. І потім, я думаю, не його одного, там і весь отряд згодом був знищений. Кузнєцов – це був якийсь такий звичайний одеський роботяга, він не був якимось там суперагентом, правильно? Він все одно був НКВСником. Чого немає фотографії Калошина, а там у вас є стенди, його немає? Мені так здається, що просто не змогли знайти його фото. Бо він був, може навіть, як то я казав, що його справа може бути ще досить секретною. Хоча нічого секретного вже нема, але справи, це така вже політика, все під гриф секретно. А ще в Одесі можна натрапити на один абсолютно унікальний об'єкт. У світі він збирав би сотні тисяч туристів на рік. А у нас, що там говорити, давайте покажу. На моєму каналі було багато відео про цікаві військові об'єкти. Найцікавіше, напевно, це Ту-160, легендарний бомбардувальник, який, на жаль, зараз теж частенько з'являється в наших новинах, обстрілює українські міста. Так само був крейсер «Україна», який ідентичний до крейсера «Москва», який вже потоплений. Але чи бачили ви хоча б одного разу підводний човен? Я не про підводний човен Запоріжжя, який віджали і вкрали росіяни, а про єдиний український підводний човен, який зараз знаходиться на території нашої держави, про який можна розповідати. Знайомтеся! «44 роки цей підводний човен вже знаходиться на ось цьому місці. Він музейний експонат з 80-х років. Назва вказується М305, насправді це М296. Малютка, як його називали, невеликий підводний човен, тому що на ньому вміщувалося
40 людей екіпажу. Я, чесно кажучи, не знаю, як вони там тіснилися, тому що місця ось так візуально всередині не дуже багато, ширина порядку 4 метрів. Хотіли потрапити всередину теж, але входу як такого немає. Розповідали, що сюди дуже часто залазили раніше діти, які потім падали, ламали ноги, руки і вирішили закрити доступ всередину. Потрапити у човен без очевидного вандалізму вже не вийде. Та й запах просто кричав мені: не роби цього. 5 років тому сталкерам вдалося пролізти всередину. Ну, ви розумієте, якщо зовні є багато нюансів, то всередині просто не могло бути краще. Хоча місця більше, ніж здавалося. І якби цей човен потрапив у правильні руки, то все могло бути зовсім інакше. Україна – це країна можливостей. От, наприклад, ви колись були на підводному човні? Не були. А голуби були. Вони тут живуть. Птахи просто всюди. Будиночок вони собі обрали, звісно, нічогенький. Колись цей підводний човен міг опускатися на глибину 120 метрів, а зараз це просто пам'ятник недбальства. Прямо із корпуса підводного човна ростуть кущі, трава, а метал – таке відчуття, що легко можна гнути руками. У свої кращі часи цей човен був міні-містечком під водою. 10 діб автономної роботи. Чесно кажучи, не дуже уявляю, як там одночасно знаходилося плюс-мінус 4 десятки людей. І це все кілька діб підряд. Навряд чи це було мега комфортно, а якщо у тебе клаустрофобія, то це просто взагалі якийсь нічний жах. Хоча це не основний недолік цього монстра. Це проєкт підводних човнів під назвою А615. Він унікальний тим, що двигуни тут були, як пишуть у пресі, єдині у світі дизельні, тому що на підводних човнах зазвичай вони використовувалися електричні. Люди, які працювали на цьому підводному човні, його, м'яко кажучи, не любили. Такі підводні човни називали в народі запальничками. Історія в тому, що дизельні двигуни могли виділяти вуглекислий газ, і було чимало таких випадків, коли підводні човни подібних проєктів просто вибухали під водою. Ну і нічим хорошим це, звісно, не завершувалося. У 56-му році на навчаннях вибухнув один із підводних човнів цього проєкту. Це трапилося в Фінському заливі. 3 людей загинуло і дуже багато отримали поранення. Провели розслідування і взагалі назвали це все службовим недбальством, що, мовляв, ніяких проблем із дизельними двигунами взагалі не має бути. Але вже через рік вибухнув точно такий самий підводний човен. І причина була аналогічна, тому приховувати цей дефект уже не було ніякого сенсу. Підводні човни – це круто, але основна небезпека зараз у небі. Щодня над лінією фронту і нашими містами літають ворожі розвідувальні дрони. Вони шукають стратегічні цілі, наводять ракети і знищують все живе. Варіант 1 – влаштувати їм дронопад. Око за око повертається. Око долучається до мегапроекту фонду «Повернись живим» дронопад. І завдання максимально чітке – зробити наше небо безпечнішим і зробити це не за усі гроші світу. Використовувати не ракети за мільйони доларів, а модернізовані FPV-дрони. Чи це ефективно? Так. За півроку вдалося знищити понад 1000 ворожих крил, але треба набагато більше. Заправляємося пульсом на око, і гривня з кожного літра летить на допомогу Збройним силам. Бо пульс плюс, а ворожі дрони мінус. Також використовуйте додаток «Фішка» і донатьте свої бали на хорошу справу. Робіть ворогу око за око. Був у нас колись єдиний український підводний човен «Запоріжжя», але його банально вкрали росіяни. Без зради теж не обійшлося. Почнемо з того, що цей човен радянський, насправді вже далекий від статусу сучасного, виготовили його ще в 70-му році, але на фоні одеської малютки він справді гігант. 91 метр в довжину, майже вдвічі більший. Максимальна глибина занурення – 380 метрів. 90 днів цей човен міг працювати автономно і взагалі він не для Чорного моря. Це масштаб океанів. У наших морях Запоріжжю справді було затісно. Але це не головна проблема, тому що в українських реаліях найважливіше і найскладніше – це взагалі дожити до моря, тому що цей човен, він застряг на ремонті. Ремонті, який фактично тривав цілу вічність. Так, Україна отримала Запоріжжя фактично в такому мертвому стані, і ось цей ремонт через брак фінансових ресурсів тривав не 5, не 10, а цілих 22 роки.
Найбільша проблема була замінити акумуляторні батареї, тому що це як мінімум не дешево. Замовили їх у Греції, але потім виникла вже наступна проблема, що не було коштів поставити саме ці акумуляторні батареї. І взагалі з'явилась така історія, хтось її вигадав, що батареї поставили через 7 років, і виявилося в процесі, що вони не підходять для цього підводного човна. Але це неправда, тому що ремонт так затягнувся, батареї поставили, і з ними насправді все було в порядку. Вони були хорошої якості. У 2010 році підводний човен був готовим на 92%, а в 2014-му його захопили росіяни. СБУ повідомила про підозру у державній зраді інженеру, який відмовився передислокувати човен і просто здав його росіянам. Частина екіпажу на чолі з командиром Робертом Шагеєвим зрадили присязі і перейшли на бік окупанта. З підводними човнами нам чомусь не щастить. В мережі є ще одна дуже цікава легенда, що взагалі перший підводний човен в історії створили саме українські козаки. В літературі дуже багато згадок, як козаки воювали на морі. І часто турки згадували, що біля їхніх фортів козаки з'являлися фактично з-під води і довго не могли розгадати цей секрет. Козаки нападали на турків і фактично били абсолютно не готового ворога. Усі ми знаємо козацьку чайку, це дуже маневрене судно, і голова СБУ Малюк дав дуже ось таку цікаву аналогію, що дрон, сучасний Sea Baby, він фактично є прототипом ось тієї старої козацької чайки. І справді схожість є. Але інтернетна легенда пішла далі, що козаки одне судно зверху накривали іншим, герметично з'єднували, отвори для весел також чимось обробляли, аби вода не потрапила всередину, де сиділо дуже багато козаків. На поверхні усім керувала одна людина і здавалося, що до вас підпливає просто якийсь рибалка. Звучить це все дико фантастично. Чомусь джерела, які підтверджують існування таких човнів, я не знайшов. Знаходили часто чайки, їх відкопували, а ось такі підводні човни взагалі жодного. Єдине посилання на таку інформацію – це якийсь французький капітан Монжері, якого всі цитують, але не згадують той факт, що він справді написав багато книг про, в тому числі, козаків, які нападали на турків, згадав їхній підводний човен, але ніхто не згадує про те, що наприкінці свого життя Монжері просто збожеволів і величезну кількість його праць банально не сприймають серйозно. Я вірю в те, що козаки справді могли перевертати чайки, ховатися там, підпливати непомітно, або ж використовували соломинки, аби дихати під водою, але ось ця історія про підводні човни, ну справді вона якось дуже звучить ура-патріотично. Туркам потрібно було пояснити своєму керівництву, як вони так прогледіли козаків, і можна було вигадати класну версію про підводні човни, аби так пояснити своє недбальство. А загалом наша війна показала, що підводні човни ще будуть актуальними. Ми потопили чимало російських посудин, але серед них лише один підводний човен. Тому у світі їх продовжують будувати. Окремий акцент на атомних підводних човнах. Тут відвертий лідер – це США. Але найцікавіше на цій графіці – це Австралія. Вона планує купити в американців 5 атомних підводних човнів. Стоп! Не ядерна держава купує атомні підводні човни? Як таке може бути? А як же договір про нерозповсюдження атомної зброї? США говорить про те, що так, ми продаємо ці човни, там будуть ядерні силові установки, але не буде самих боєприпасів. Я думаю, що вам теж трішечки пахне ось таким класичним розводняком. А щоб ним пахло менше, будь ласка, підтримайте мій особистий збір для 153-ї бригади. Зараз хлопці працюють на Херсонському напрямку, їм дуже треба нормальний живий автомобіль для евакуації поранених. Не так давно ми усі зібрали для них на хороший реп, але по прекрасним українським дорогам автомобілі вбиваються дуже швидко. Тому потрібна допомога кожного із вас. Залишаю для вас QR-код і так само для зручності буде посилання на банку під цим відео. Можна приховати бункер, військовий завод, ще щось, але як приховати ціле море? Прямо зараз ми їдемо по його дну. Усе це мало бути глибоко під водою. Із самого дитинства в мене, та й, мабуть, у вас було два улюблені місця відпочинку. Це море і гори, Крим і Карпати. Всі знають Азовське море, Чорне, але мало хто чув, що так само могло бути і Карпатське море. Зараз я знаходжуся у Львівській області на річці Стрий. Колись тут мали побудувати величезну греблю, затопити усю цю територію і утворити справжнє Карпатське море.
Це вже давно не секретний об'єкт, але навколо нього так багато легенд, що я просто не міг не показати його в цьому випуску. Зазвичай це місце називають ГЕС Карпатське море. У 79-му році тут почалося гігантське будівництво. Радянська влада мало що пояснювала, тому пішли чутки. Плюс увімкнулася логіка, що тут будують гідроелектростанцію. В українців, які тут проживали, було багато запитань. Для чого тут ГЕС або гребля? Тому що вистачало електроенергії, район тут не бідний, вистачало питної води, а коли не було відповідей, вмикалася конспірологія. Версія із ГЕС відпала, коли будівельники проговорилися і самі дивувалися. А чому на такому гіганті ніхто не планує встановлювати турбіни? Пішли чутки, що це велетенський військовий об'єкт, а секретний він тому, що це майбутня база для розвитку ядерної енергетики. Жодних документів або спогадів, які це підтверджують, я не знайшов. Та, в принципі, напевно, й не міг знайти, якщо все було аж настільки секретно. Є ще одна версія, взагалі якась нереальна, що тут мала бути підводна ракетна база. Звучить дуже круто, але справді малоймовірно. Оцінивши спогади очевидців та будівельників, які тут працювали, найбільш реалістична версія, що тут мала бути найвисокогірніша гребля у світі. СРСР витратив на неї щонайменше $50 мільйонів. Готовність 87%. Але щось пішло не так. Я не знаю, наскільки камера передає масштаб цієї споруди, але вона просто гігантська. Вона мені нагадує щось із футуристичних фільмів, наприклад, із «Зоряних війн». До речі, після цієї культової медіафраншизи з'явилася така теорія, що багато архітекторів наскільки надихнулися ідеями, що створили багато схожих будівель у реальному житті. Наприклад, концертний зал у порту справді ніби трошки скопіював ідеї із «Зоряних війн». Вигляд має дуже нестандартний. Подібна футуристична будівля, наче з фільму, є у Швейцарії, а ідеї збудувати щось типу зірки смерті – то взагалі норма. Таких проєктів дуже багато. Можливо, і це місце колись стане гігантським майданчиком для зйомок фантастики. Треба лише трошечки погратися з кольорами і графікою. Як думаєте, для якого фільму найкраще підійшла б ця локація? Ось це залишки старої греблі. Вона має неймовірну висоту. За усіма джерелами, які я знайшов в інтернеті, кажуть, що тут мала бути глибина десь до 60 метрів. Чесно кажучи, маю невеличкі сумніви, навіть якщо порівнювати це місце із відомими водосховищами в Україні. Найбільше Кременчуцьке має глибину 28 метрів, Київське – 15, Канівське – 21, а Дніпровське найглибше – 62 метри. Але точно можу сказати, що камера не передає весь масштаб. Цей бетонний монстр дійсно просто величезний. Потрапити всередину реально, але з погодою нам максимально не пощастило. Це грудень 23-го року. Так, це відео я знімав дуже довго. Вітер, дощ зі снігом просто пробирали до кісток. Традиційно для таких покинутих місць дуже багато бетону, звідти забиралася вся арматура, і я вам ще покажу фото років 10 тому. Ось це місце, яким воно було. Тут можна було легко піднятися нагору. Все було ось в таких залізних прутах. Зараз їх велику кількість повиривали, там взагалі з того боку майже немає. Будемо пробувати якось підійматися. Піднятися, напевно, що не так важко, а от як спуститися в таку погоду – це питання. Перші 10 метрів додають мотивації, щоб піднятися реально, навіть з нашою технікою. Наступні 10-15 даються дуже складно. Покриття слизьке, і чим вище, тим менше арматури, за яку можна вхопитися. Починається гра, хто з нас впаде першим. На вершині арматура взагалі закінчується. У суху погоду і без техніки можна спробувати залізти по бетону. Але зараз, коли все слизьке і пальці від холоду перестають слухатися, більше шансів, що доведеться комусь потім їсти пиріжки. Дорога, якою ми сюди заїхали, це, звісно, щось. Смішно, що колись з нею проблем взагалі не було. Тонни матеріалу сюди привозили не лише вантажівки. Дорогу, до речі, підняли на 4 метри від її природнього рівня, тому що вода затоплювала річки Стрий. Також тут проходили поїзди. Це була вузькоколійна залізниця, які привозили сюди тисячі різноманітних матеріалів для будівництва.
У 80-ті в цей проект вклали більш ніж 50 мільйонів доларів. І є купа версій, чому все зупинилося. Одна з версій – це невдалий вибух. Працівники хотіли зняти верхній шар ґрунту і дістатися до скелі. Вони перестаралися, відбувся сув, і це в рази підняло вартість будівництва. Але вибух справді був. За словами працівників, конструкція не змістилася ні на міліметр. А головна причина – це банальність, розпад Союзу. Економіка тріщала по швах, і закривати ось такі мегапроекти коштів уже не було. Насправді гребля складається з багатьох елементів, які розкидані по великій території. Ось це основний, на тому березі є ще один. Тут по карті десь мали бути тунелі, але зараз все закидано величезним камінням. Знову ж таки, камера не передасть, на жаль, усієї картинки. Тунель довжиною 600 метрів, який виводить на сусіднє озеро. Озеро, яке дуже глибоке, зараз вам його теж покажу. Влітку це непогане туристичне місце, дуже красиве озеро, можна покупатися, половити рибку, плюс, знову ж таки, красиві футуристичні пейзажі. Кажуть, що на цьому озері дуже велика глибина, нібито аквалангісти намагали дістатися дна, і їм це не вдалося. Звучить трошки фантастично, але сьогодні перевіряти точно не буду. На тому березі ще одна величезна бетонна стіна – це аварійний перелив. Приблизно на такому рівні усе мало б бути залите водою. Села, цей неймовірний ліс і велика частина гір. У радянський час, окрім греблі, ходили розмови, що тут буде рай для туристів. Карпатське море, готелі, санаторії, але залишились лише декорації для фільмів та крута природа. І, чесно кажучи, якби було тепліше хоча б ніж 0 градусів, то я б тут залишився, але дуже хочеться назад в авто. Ми усі прекрасно знаємо, як радянська влада будувала водосховища. Вони не сильно переживали за те, чи запитувати в місцевих людей, як їх виселяти, в які місця. Так сталося і тут. Багато людей із цих сіл переселили, лишилися деякі ось такі закинуті будівлі зараз. Деякі родини повернулися, але насправді село виглядає з таким порожнім і самотнім. У радянський час була така історія, що звідси людей переселяли, їм давали житло, часто доволі сумнівної якості, але дехто від цієї ситуації навіть виграв. Зі спогадів очевидців, коли будівництво раптово заморозилося, частину будинків зруйнувати не встигли. Люди поступово поверталися у селища. Були щасливчики, які не знесли домівку, плюс у них залишилося житло, у яке їх переселила радянська влада. Кілька років тому одна з компаній отримала дозвіл на будівництво гідроелектростанцій, але далі паперів нікуди ця справа не пішла. Ми з вами відкрили маленькі секрети минулого. Але є одне цікаве місце, яке вивчає секрети гігантські і працює як машина часу. Аби ви трошки легше ставилися до масштабу своїх проблем, приведу приклад. Ось це я. Далі наша країна і нарешті планета Земля. А ось наша велетенська планета на фоні Сонця. Якось немасштабно. А це Сонце на фоні найбільшої відомої зірки. І нарешті ця велетенська зірка поруч із найбільшою чорною дірою. І де тут ваші земні проблеми? Це я пояснив для вас усе дуже глобально. Давайте почнемо з простого. Це Уран-2. Український радіоінтерферометр Академії наук України. Я знаю, вийшло непросто. Тут знаходиться один із найпотужніших у світі радіотелескопів. Якщо все дуже сильно спростити, то він вивчає процеси, які відбуваються на Сонці, Юпітері. Чому вони для нас такі важливі? Без Сонця зрозуміло, що довго ми не протягнемо, а Юпітер, за версією науковців, це так званий щит Землі, тому що летить дуже багато до Землі астероїдів, Юпітер має потужну силу тяжіння і вони змінюють курс, або Юпітер взагалі їх притягує і вони не долітають до Землі. Зараз ми знаходимося на об'єкті, який називається Уран-2. Дуже простою мовою поясніть, що це таке, бо все, що я прочитав в інтернеті, не зрозуміло нічого. Ну, Уран-2 – це не є радіоактивний елемент, це є абревіатура нашого телескопа, це означає Український радіотелескоп Академії наук України. Ви вивчаєте, я знаю, Сонце і Юпітер. Сонце. Чого для нас вони такі важливі? Ну, людям світить сонечко, дай добре вже. Що там вивчати? Ну, світить сонечко – це сама найближча до нас зірка, тому вивчати її – це просто святе діло. Вона дає нам життя, вона дає нам все на світі, всі блага. А чому її вивчати? Ну, по-перше, це ж інтересно. Важливо вивчати вплив, випромінювання
сонячного на землю. І от зараз якраз ми пройшли в минулому році пік сонячної активності. І ви бачите, які пертурбації. І клімат міняється, і все міняється, це все сонячна погода, і все залежить від сонця. Якщо з сонцем щось не так, ми якось можемо зреагувати на це? Чи ми тільки фіксуємо і розуміємо, що новини у Ми нас погані? фіксуємо і приймаємо це як, так сказати, даність. Фіксуємо. Ми змінити нічого не можемо підготуватися. Сонячна активність, вона ж впливає і на космічні апарати, які літають. Тобто ми можемо мати великі проблеми із енергетикою, із зв'язком. Уран-2 збудували у 1992 році. Крім ось тієї основної будівлі, перше, що впадає в око, звісно, це ось це поле з величезними антенами, яке ніби створили для якихось фільмів про космос. Насправді це турнікетні випромінювачі. Нічого вам не скаже, але їх тут 512 штук, а це немало. Висота кожного 3,5 метри. Зараз до них підійду. Вони показують, чи є на Сонці якісь бурі, що там на Юпітері, на Сатурні, яка там погода і як це все буде впливати на нас. Мені це все чомусь нагадує ось такий велетенський просто мікрофон чи диктофон, який підслуховує за усім, що відбувається у космосі. По площі це займає приблизно 2 гектара. На цій площі розміщено 512 елементів. Кожен елемент складається із 2 турнікетних вібраторів, випромінювачів так званих. Ми їх називаємо вібраторами. То там підсилювачі стоять і ми реєструємо шум, який приходить з різних сторін. Ми можемо направляти промінь нашої антени куди завгодно. Воно все ж під струмом, правильно? Під струмом, там струм невеликий, там 27 вольт. Я робив порівняння, що це такий великий диктофон. Можна сказати, що ці антени це як, не знаю, там ворсинки на мікрофоні якісь, які приймають звук. Звичайно, можна. Звичайно, можна. Тільки ми приймаємо не звук, а електромагнітні хвилі. І кожна антена якраз є цією ворсинкою. Якщо зараз нас оператор торкнеться до антени, то з ним все буде нормально. Буде все нормально. Чи буде один з 2 операторів? Ні, все буде нормально. У нас тут напруги немає ніякої, ми працюємо тільки на прийом і це зовсім безпечно. Що ви такого найбільш дивного фіксували за весь час? Всім же ж цікаво, якісь там інопланетяни, якщо вони подають сигнал, ви їх одразу чуєте чи ні? Ні, ми не чуємо інопланетян, на жаль, це містика. У нас нема такого досвіду реєстрації таких сигналів. Як взагалі далеко бачать ваші антени? Це наша галактика, чи це ще десь далі? Це ми бачимо об'єкти, які знаходяться на грані видимого всесвіту. Це дуже далеко. І якщо спростити, є відеогра і там є якась мапа, то ви дивитесь до краю цієї мапи. Можемо так дивитися. Якби такі гігантські диктофони працювали раніше, то можна було підготуватися до сонячної бурі 1989 року. Аномальні спалахи на сонці вдарили і по нашій планеті, і в багатьох куточках земної кулі з'явилося гігантське північне сяйво. Наприклад, незвично його було бачити у нашому Сімферополі. Буря тривала лише 18 секунд, але вивела з ладу трансформатори, особливо дісталося Канаді. Там ліг трансформатор на атомній станції. Міста лишилися без світла, зупинилося метро, люди застрягали в ліфті, і багато хто подумав, що це взагалі випробування якоїсь таємної зброї, і що, може, почалася Третя світова війна. Зараз вийшло сонечко. Ми сонце бачимо з такого жовтого кольору, помаранчевого, насправді воно біле. Насправді біле, так. Да. А чого ми бачимо його жовтим? Жовтим бачимо завдяки нашій атмосфері, тому що там світло ж переломляється на молекулах і атмосферах. Я вам скажу більше, ви не питаєте, яке сонце ми бачимо на телескопі, а ми бачимо друге сонце. Тобто для нас сонце це десь раза в 2-3 діаметром більше, ніж оце, що ми бачимо зараз. У космосі час іде трошечки інакше. І думаю, що кожен з вас бачив, як падає зірка, і багато таких, як я. Тільки не зрозумів, куди дивитися, зірка вже впала, і ти нічого не побачив. Так от, про час. Найбільше мене здивував фільм «Інтерстеллар». Пам'ятаєте, головний герой дістається до чорної діри, а там, як ви знаєте, час сповільнюється. І він наскільки для нього сповільнився, що коли цей герой повертається на Землю, то виявляється, що його дочка вже набагато старша, ніж він. Це дуже важко зрозуміти, але насправді так все працює. Це з теорії Ейнштейна, теорія відносності.
Тобто, коли об'єкт наближається до надсвітлової швидкості, то час зупиняється. Є така штука, яка завжди всіх цікавить, це чорні діри. Я думав, що це такий величезний пилосос, який просто все втягує. Це не так. Що таке чорна діра? Це, по суті справи, це дуже велика маса в дуже малому об'ємі. Щоб зжати, наприклад, нашу землю до чорної дірки, то це треба цю всю масу зжати десь до 2 см діаметром, приблизно. До речі, це, мабуть, найдорожче фото у світі. Перше зображення чорної діри. Воно зроблене у 2019 році. На дослідження пішло більше, ніж 50 мільйонів доларів. А сама ця чорна діра за розміром більше, ніж вся наша сонячна система. Зображення робили протягом 5 днів. А 2 роки пішло на те, аби обробити усі ці відзняті матеріали. Усі ми звикли до швидкої інформації, десь щось трапилося, і ми вже за секунду це знаємо. У космосі насправді так не працює, тому що відстані неймовірно великі. От уявіть, що прямо зараз погасне сонце. Ви думаєте, що все буде приблизно так? Ні. Тому що відстань наскільки велика, що ми це зрозуміємо лише через 8 хвилин і 20 секунд. Тобто сонця вже немає, а до нас це дійде дуже не скоро. Тому 8 хвилин у мене ще точно є. Ні, воно ж так швидко не зміниться, тобто воно так швидко не виключиться, це ж не лампочка. Зазвичай це смерть зірок, вона така досить протяжна в часі. Перша стадія – це розширення цього всього. На стадії розширення воно захватить і Юпітер, Землі вже не буде точно. Якщо на сонці щось стається, якісь там бурі, вибухи, як це на Землю впливає, я так розумію, що це може бути навіть якась там техногенна катастрофа. Все може бути. Техногенна катастрофа, збурюється іоносфера, соціальні сфери теж збурюються. А які були випадки в історії, що сонце впливало на Землю? Це завжди, всі війни, вони були, як правило, на піки сонячної активності. В Україні є кілька таких об'єктів, але по факту це все одна гігантська антенна, яка розтягнута на тисячі кілометрів. Ключовий і найбільший у світі радіотелескоп у цій схемі – це УТР-2. Він знаходиться на Харківщині. Ось ці маленькі антени – лише частина того, що вдалося врятувати від росіян. 25 лютого 2022 року вони зайшли на територію наукового об'єкту і фактично зробили з нього військову базу. Потім росіян вигнали. Але наслідки ви бачите самі. Частина території досі замінована. УТР-2 розграбований, причому крали, не знаючи, наскільки цінна там техніка. Просто брали те, де більше міді, аби потім здати на металолом. Ви були на УТР-2. Я был, да, это был основной мой инструмент, УТР-2. Після росіян там хоча б щось працює, чи вже все? Нет, там ничего нет. Нет, там мы восстановили там 2 вот эти секції гурт, но працювати там зараз неможливо. Ну, я бачив фото, які там лишилися, що там покрали якісь комп'ютери старі. Ну, насчет старей это тоже не совсем верно. Там были достаточно дорогостоящие современные компьютеры. И восстановить ее сейчас, ну, тоже коштует. Поэтому там, я бы не сказал, что она старинная. Ну, там было и то, и то. Вот. Грошей, щоб відновити, так ніхто зараз не дає на це. Бачу, з наукою у нас непросто. Не-не-не, наука у нас всегда была непросто. Ну, а мне так сейчас на це гроши особо не стоит выделять. Ну, время такое. Удивительно, но это правда. Я лично вот против, что лавочки перекрашивают по 100 раз в городе Харькове. Деньги нужны на другое. У 22-му році читав, коли росіяни туди зайшли, то ви вивчали Юпітер, співпрацювали з НАСА. Наскільки це правда? Да, это правда. У нас есть отделение разных. Кто занимается Юпитерами, пульсарами, вот я остатками сверхновых, кто-то Солнцем. И все с кем-то співпрацюють. Антенна нового поколения. То есть диполь в 2 раза меньше, полоса в 2 раза шире. Вот тут нам есть чем похвастать. Где-то в 2005 году мы как бы были единственная страна, кто первый придумал эту. Ну, скажем так, придумал, задумки были у всех давно, там еще на лампах пытались сделать, но воплотили там серию, провели на ней измерения для радиоастрономии. Это вот было, как нас академик Коноваленко говорит, приоритет. Віджимати українське росіянам не вперше. Величезна кількість об'єктів для вивчення космосу була у Криму.
Наприклад, радіотелескоп РТ-70. 70 – це діаметр супутникової тарілки. І, до речі, про інопланетян. Є одна дуже цікава планета, називається вона Gliese 581, і вона дуже схожа на Землю. Там схожа температура і, в принципі, подібний клімат. Можливо, навіть є вода. У 2006 році з Кримського радіотелескопа туди відправили повідомлення. І ця планета знаходиться наскільки далеко, що воно туди дійде лише у 2029 році. І якщо там є якась розумна цивілізація, вона відправить нам відповідь, яка надійде аж у 2050 році. Трошки треба почекати. Зараз ми заходимо в апаратну кімнату, це мозок цього центру, сюди приходить уся важлива інформація і дещо зірвало мій мозок, тому що це так звана машина часу. Як казав класик, сьогодні, в завтрашній день не кожен може заглянути. Ця машина не може заглянути у майбутнє, але вона може подивитися у минуле. Приймаємо сигнали, якщо брати об'єкти, які ми вивчаємо, квазари, радіогалактики, вони знаходяться дуже далеко і поки світло до нас дойде, проходить дуже багато часу. Тому це можна назвати так машиною часу. Це може бути мільйони років, може мільярди років бути. І ми реєструємо зараз сигнали тих подій, які були ще до того часу, коли ще Землі і Сонця не було. Проблема цього відео, що все дуже цікаво і ніхіра не зрозуміло. Насправді, розбираємося. У нас є моніторчики. Ось тут показується нам робота Сонця, все, що на ньому відбувається в режимі реального часу, щось постійно змінюється. А ось тут, уже більш для мене зрозуміло, це тривалий період часу. Наприклад, за день ось були різноманітні червоні, ось такі бордові навіть спалахи на Сонці, які можуть впливати на електричні предмети, можуть впливати на поведінку кожного з нас. В воєнних цілях конкретно ці антени не користувалися ні тоді, ні зараз. Але на базі цих антенн в совєтське время було зроблені антени, які розполагалися в Чорнобильській зоні, Дуга-2, які використовують для дальньої зв'язку, ну і для розвідки. Люди, які розробляли цю антенну і ту, в принципі, були одні і ті ж. За рахунок чого у нас це все тримається? У нас завжди не вистачає грошей, ситуація погана. Ну, науку у нас так на словах люблять, а на ділі важко. Це фанатики такі, як ви. Фанатики, да, но опять же, ну, это мое личное мнение. Просто у нас, вот я, вот, допустим, я работаю с 2000 года, и там тяжело, там но в какой-то момент, что касается УТР-2, у нас просто телескоп, он как бы вот реально расцветал. Вот там вот так вот визуально появились все пластиковые окна. Появилась эта аппаратура дорогостоящая. Люди только что действительно не появились, в науку не идут молодые ребята, ну оно и правильно. Денег нет, что им там делать. Но я к тому, что деньги, в принципе, в какой-то момент давали. Хотя зарплату нам до конца тогда не выплачивают. Ну, то есть мы там работаем, как сказать, у нас не полная неделя здания, ну, ты там свое. Но на аппаратуру, по мне так, и на инфраструктуру в какой-то момент начали действительно видавати гроші. У вас співпраця з іншими країнами, там Франція, НАСА. Нема такого, що дзвонять, мужики, от ви такі фанати, приїжджайте в НАСА, попрацюйте у нас. Так у нас, в принципе, там все и были, чуть-чуть там и работали. Наши специалисты, они там нужны. Но, опять же, работают. То есть взяли их, как бы, они уже, получается, работают там сколько уже, 3 года, да, вот человек уехал. Есть люди, которые вернулись, кстати, там поработали, ну и вернулись опять. Не сподобалось? Не, все хорошо, сподобалось, все нормально, но кому-то ж надо и тут работать, восстанавливать. А що ви чекаєте? Ви думали, що щось трапиться? Сонце на місці, все нормально, тому просто вподобайте це відео і підпишіться на канал Пресинг. А також прокоментуйте, як вам цей матеріал про секретні об'єкти. І переходьте на Buy Me a Coffee, там ми розберемо один дуже цікавий міф із фільмів. Є фільм «Інтерстеллар». Там людина потрапляє в чорну діру, астронавт, і він виживає. Це можливо чи це неможливо? А що з тобою буде, якщо ти потрапиш?
А також розкажемо, чи справді США створили об'єкт, який може змінювати погоду, створювати урагани, цунамі і використовуватися як зброя.